Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Дитячі хвороби часто з'являються неочікувано, і батьки не знають, що з цим робити, як скоригувати правильність ваших дій. Зараз будемо дізнаватися від гості, яка першою сьогодні в нашій студії. Це Олена Кондратенко, лікарка загальної практики сімейної медицини, лікарка медичної практики для родини. Пані Олено, дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. І справді дитячі хвороби, вони такі, коли завдають клопоту усій родині, і часто батьки не знають, як впоратися, що з цим робити, як взагалі поставитися до тієї чи іншої хвороби, та й взагалі, що робити зі станом вашої дитини. Наскільки взагалі зараз такий період тепло, весна, вже майже літо на вулиці. Як взагалі діти зараз хворіють? І чи можна розслабитися батькам? Чи все ж очікувати якихось неприємностей? Доброго дня. А дивіться, насправді діти хворіють цілий рік, круглий рік. І це нормально. І якось передбачити це, ну, досить складно. Сказати, що влітку або восени, або навесні менше або більше хворіють, дуже важко. Тому що для кожного сезону притаманні свої вірусні інфекції сезонні. Зараз весна була така досить холодна і волога, і літо настає не зовсім тепло, як останні 10 років, тому зараз дуже поширені вірусні захворювання верхніх дихальних шляхів. Тобто це нежить, це кашель, це лихоманка, і додаються звичайні літні хвороби, які є більш стосовно кишківника. І досить важко відрізнити. І плюс цей рік він відзначився тим, що в нас в місті зацвіло все і одномоментно. Акація, полетів пух, заквітла. До речі, такі аромати, приємно дуже все це вдихати, але це ж завдає, мабуть, і клопоту, тому що разом з пилом піднімається, і якраз ті люди, які страждають на алергічні прояви, вони це відчувають. І це також неприємно. Да. І досить важко відрізнити одне від одного. Тому, ну, перше, що повинні зробити батьки, бабусі, родичі, які вже мають хвору дитину, да, це заспокоїтись і діяти за алгоритмом. Тобто, перше, це забезпечити дитині адекватний питний режим. Тому що більшість хвороб все ж таки лікується питтям. Щоб виводилося швидше з організму. Так, і для того, щоб організму було чим боротися, бо всі механізми боротьби з інфекціями, вони побудовані на саме кількості рідини в організмі. Звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра, або якщо це якийсь дуже важкий стан з високою лихоманкою, яка не контролюється жарознижувальними, звернутися на приймальне відділення дитячих лікарень, там вас проконсультують. Навіть швидка може зараз проконсультувати, тобто не обов'язково викликати. Якщо ви розгубилися, ви можете набрати 103, і вам диспетчер може сказати там банальні перші кроки, там дати жарознижувальне, дати рідину і звернутися до свого сімейного лікаря. З приводу, знову ж таки, одразу і тут же звернутися до сімейного лікаря, у вас є величезна практика саме з такими зверненнями. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви такий доступ одразу відповідати, чи от як взагалі, який ваш алгоритм дій, і як ви співпрацюєте з батьками, взагалі з тими людьми, які з вами на зв'язку? Ну, насправді лікарі ми теж люди, такі ж самі, як ви, і у нас є робочий час, і вільний час, і іноді нам треба відпочивати. У нас механізм в клініці такий, що пацієнти телефонують на ресепшн, там з ними розмовляє адміністратор або медична сестра, дають якісь поради невідкладні. Тобто, якщо це температура там перші 2 години, то огляд лікаря, він не дасть жодного сенсу, тому що, ну, висока лихоманка, червоне горло, перші 2 години. Це може бути перегрів, це може бути початок вірусної інфекції, це може бути початок чогось більш серйозного. Тобто даються поради, батькам нагадуються червоні пропорції, тобто лихоманка, яка не знижується жарознижувальними, якщо з'явилися судоми, блювота, яка не припиняється, або якщо це задишка явно виражена, то тоді ми радимо звернутися одразу на приймальне відділення будь-якої найближчої дитячої лікарні, або викликати швидку. Якщо це стан контролюється жарознижувальними
і рясним питтям, то батьки там через 2-3 дні або приходять до лікаря, якщо стан не покращується, або якщо покращується, вони телефонують, все добре і живуть своїм звичайним життям. Але все ж, знаєте, батьки, мабуть, ті ще панікери, вони одразу будуть думати, що ж робити. І, мабуть, обривають усі телефони, аби дізнатися, що ж насправді з вашою дитиною, так? Аби порадитися, чи можуть вони порадитися з лікарями зі швидкої допомоги? Адже це справді екстрена служба, яка працює тут і зараз, і вона повинна надати лише екстрені міри, а потім лікувати вже мають інші лікарі, спеціалісти, фахівці. Дивіться, насправді швидка допомога, екстрена медична допомога – це для того, щоб дати ради в якихось дійсно життєзагрозливих станах. Тобто це аварії, ДТП, це якісь травми, які загрожують життю, це інфаркти, інсульти. Зазвичай на службі 103 сидять диспетчери, в яких є банальні мінімальні протоколи. Якщо більш-менш незрозуміла ситуація, завжди є черговий лікар, на якого можуть переключити диспетчери. Для цього не обов'язково, щоб приїжджала саме бригада швидкої допомоги. Тому що кожен виїзд – це мінімум 20-30 хвилин. За ці 20-30 хвилин ця допомога може знадобитися людині в більш важкому стані. Тобто, якщо по-людськи, нормально спитати диспетчера. От скажіть, у нас отака-отака ситуація, ми не розуміємо, що робити. А там це час, коли клініка не працює, лікар не відповідає. Вони можуть дати пораду. І далі вже дотерпіти там до ранку або до робочого дня. Ну так, звичайно, що в усіх у нас були будь-які ситуації. Частіше за все батьки вже розуміють свою дитину, знають, що потрібно дати. Жаропонижуючі препарати – це обов'язково, якщо, наприклад, ви бачите якийсь стан в дитини. Але влітку, так як ви казали вже, так, змішується одна хвороба з іншою. І часто батьки не завжди розуміють, що ж насправді відбувається з вашою дитиною. Так от, щоб це зробити правильно одразу, перші кроки, і щоб потім не загострити ситуацію, то, мабуть, потрібен той алгоритм, який допоможе вам в майбутньому врятувати і життя, і здоров'я вашої дитини. Ну, насправді, найперше, я почала нашу розмову з води, я її продовжую, у нас стоїть чай, це теж рідина. Тобто, в будь-якій незрозумілій ситуації, якщо це не блювота, там, да, яка не зупиняється, дитину треба нормально відпоїти. Якщо в неї лихоманка, якщо їй погано, зрозуміти, що. А так повинно бути в домі, в аптечці набір жарознижувальних. Вони є і знеболювальними препаратами. Тобто це два стандарти – ібупрофен, і парацетамол. Він і для дорослих, і для дітей. Є дитячі форми, є дорослі форми. І лікарі зазвичай кажуть, як вірно розрахувати дозу для вашої дитини. Є на упаковці завжди інструкція, можна прочитати. Так, і все, але це там досить приблизні інструкції, тому краще порадитися зі своїм лікарем. Він дасть алгоритм, як розрахувати для вашої дитини. Насправді, в аптечці це майже все. Ще б я радила, враховуючи наш регіон і ситуацію, мати протиалергійні засоби або в сиропі, або в краплях, або в таблетках, і якісь зовнішні креми, мазі, тому що зараз активізуються і комарі, і всяка машкара. І це насправді все. Тобто жаропонижуючі, протиалергійні засоби, да, і вода. І щось... І вода, так, да, для того, щоб виводити токсини, надлишки, да, токсинів чи чогось іншого з організму, так? Так. І виходить, що аптечка, якої, ну, завжди ліків дуже багато в кожній родині, а тут вона так обмежується. Так. Як ви думаєте, чому? Все інше не діє, чи просто батьки не знають? Просто навіть я, от одразу мені телефонують, наприклад, мої пацієнти, в нас там блювота і шлунок якось не так працює. Я не знаю, от одразу зараз це харчове отруєння, це вірусна кишкова інфекція, чи це бактерійна якась кишкова інфекція. І якщо я пораджу якийсь препарат, я можу навіть нашкодити. Особливо не варто давати препарати, які зупиняють пронос. Тому що ми таким чином, якщо дуже грубо сказати, запираємо інфекційного агента в кишківнику, і ми не знаємо, наскільки його токсична дія може підсилитися. Тобто є якісь поради там пиття, певні... харчові продукти, такі як там печена картопля, рис, можна кисіль звичайний, да, які солі, просто трохи роблять скріплювальну дію. І тоді вже потім розбиратися, там, у нас завжди є там 5, 6, 12 годин.
А якщо ми кажемо про блювоту, да, дуже страшний випадок був нещодавно в Одесі, там, де малеча померла, на жаль. Отут батькам, якщо ця блювота, вона не зупиняється 2-3 години, то тут же і дитина маленька до року. Краще звернутися одразу на приймальне відділення лікарні. Невідкладне. Ось про це теж треба пам'ятати, що є невідкладні відділення, куди треба одразу вести дитину, якщо справді у вас щось сталося. І там лікар, тому що я по телефону, я не завжди розумію. Лікар на приймальному відділенні, він побачить дитину, він зможе зробити висновок, чи дитина потребує спостереження лікарів і якоїсь допомоги, або дитину можна вільно відпустити до ранку додому, і зранку вони вже зв'яжуться зі своїм лікарем і потраплять до лікарні. Пані Олено, а як ви думаєте, от зараз, ну, з вашої практики, звичайно ж, стало більше дитячих хвороб, захворювань? Діти стали більше хворіти, чи менше, чи навпаки, чи так само все? Насправді, діти завжди хворіли однаково часто, і все. Трохи змінилося наше відношення до дитячих хвороб, тому що нормальна дитина до 5 років, вона хворіє 10 разів на рік, і це нормально для цієї дитини, вона знайомиться з оточуючим світом і так познає інфекційних агентів. Але в нас було 3 роки карантину, зараз в нас 1,5 роки повномасштабного вторгнення, і діти ізольовані. І тому будь-який контакт з новою людиною, з новою дитиною, кудись там в дитячий майданчик, дитяча розважальна кімната, це нові інфекційні агенти, які, ну, вони не небезпечні дуже, але вони нові. І дитина вона реагує на них, вона з ними знайомиться, в неї виробляються специфічні клітини, які створюють імунну пам'ять, щоб на майбутнє, коли вона зустрінеться з цією інфекцією, а, я це вже знаю, це не шкідливо, тому оп, ми без соплів в цей раз це перенесемо. Як ви думаєте, от раніше рекомендували навіть дитину відводити обов'язково, якщо немає можливості в дитячий садочок, то у будь-які позашкільні чи там позадитсадкові заклади, аби дитина могла набратися різних інфекцій, так би мовити, ну, тобто швидко їх пройти, і вже пам'ять, от, про яку ви казали, у неї сформована. От що би ви зараз рекомендували, насправді, бо дуже багато людей переселилися із різних областей, і зараз все змішується, багато дітей поїхали за кордон, там теж інші хвороби, залежно з яку країну, і клімат інший, і все змінилося. Ну, дивіться, насправді діти повинні, це і соціалізація, і, ну, загартовування таке собі організму. Але наразі, от саме в цій ситуації, дуже потрібно всім нам згадати про щеплення. От те, що зараз, коли в нас така міграція, мікс людей, ми стоїмо зараз, вже є державні програми і планування, ми готуємось до спалаху кору. Якщо ви пам'ятаєте, в нас це було вже 17-18 рік, і тоді це було досить важко, тому що багато дітей хворіло і дорослих хворіло. Тобто через деякий час, через декілька років він повторюється? 3-4 роки, так? 5-6-7. І тому зараз іде підготовка до масової імунізації проти кору. Я думаю, що нам пощастило, тому що в Дніпрі в той раз було дуже високий рівень охоплення вакцинаціями і наздоганяючими, і віковими. І останні там 5 років ми йшли, ну, досить впевнено до достатнього покриття вакцинаціями дітей, але зараз, коли в нас дуже багато переселенців, і більшість з них не мають з собою документального підтвердження, на жаль, своїх вакцинацій, то до цього треба відноситись дуже ретельно. Якщо вашій дитині по віку вже потрібно зробити ревакцинацію, не варто з цим зволікати або перевірити. Розкажіть, будь ласка, які ще можуть бути наслідки, адже багато батьків, ну, скажімо так, не завжди підтримують вакцинацію в якомусь вигляді, так? Тобто є батьки, які справді йдуть за графіком, які там постійно з віком роблять щеплення, а є батьки, які думають, вагаються, не знають, треба це робити чи ні, намагаються загартовувати дитину, вітаміни і так далі. От яка ваша рекомендація, звісно ж, виходячи з вашого досвіду? Дивіться, я прийшла, ну, на дільницю, да, в поліклініку в 13-му році. Я отримала це. Той приклад, який я наводжу всім, я отримала дільницю, де рівень вакцинації був близько 3%. Тобто до мене працювала лікар, яка не досить сильно володіла питаннями вакцинації і теж, як більшість батьків, вважала її непотрібно. І у мене було від 15 до 25 викликів на день. І в мене були черги і прийоми дуже величезні. Але згодом за 4-5 років ми дійшли до рівня охоплення віковою вакцинацією 85%. В мене було 1-2 виклики на тиждень.
це те, що от просто научна демонстрація того, наскільки вакцинація працює. Тому що вакцинація – це додатковий тренінг імунної системи. Є вакцини, наприклад, там від пневмококу, вона поки що не входить в наш національний календар, але вона в собі ще містить додаткову дозу гемофільної інфекції. І діти рідше хворіють саме фарингітами і такими всіми речами. Міфи про вакцинацію, вони, на жаль, розповсюджені по всьому світу, але вакцинація вже більше 100 років, і вона довела свою ефективність. Наприклад, та ж вакцинація від ротовірусної інфекції, Ізраїль дуже чітко показував ці графіки, в них була смертність дітей до року дуже висока, і вона знизилась на 90% після впровадження ротовірусної інфекції в календар щеплень. Те ж саме і з кором, і з дифтерією, і з правцем. Тому це не треба... Ну так, звичайно, що це показники говорять самі за себе. З приводу вакцинації, чи є вакцин самих, чи є у нас зараз в достатній кількості саме ті вакцини, які нам потрібно мати, які мають високу якість, щоб не було сумнівів ні в кого, що справді ми вакцинуємо вашу дитину тим, чим потрібно. Дивіться, всі вакцини, які ми маємо за державними по календарю щеплень, іноді бувають перебої з вакциною, яка для 6 років призначена, тому що пул дітей не досить великий, а ми зараз маємо більшість гуманітарних вакцин. Але всі вакцини, які заходять в державу для покриття державного календаря, вони пресертифіковані ВООЗ. Тобто це найвищий рівень визнання безпечності та ефективності цих вакцин. Також ми маємо деяку кількість комерційних вакцин, вони теж завозяться в країну фірмою-постачальником, але вони обов'язково на кордоні проходять нашу лабораторну діагностику на ефективність та безпечність. Тобто всі вакцини, які є в країні, вони безперечно безпечні і ефективні. Пані Олено, зараз літо вже якраз ось декілька днів, так, і вже ми будемо думати, куди ж діти дітей для того, щоб оздоровити. Чи є рекомендації з вашого боку? Чи ви щось рекомендуєте своїм пацієнтам, батькам, які хотіли би оздоровити? Чи можна це зробити в місті? Адже не всі будуть мати можливість відвести там до бабусь, до дідусів, чи, можливо, як раніше ми всіх на море їздили, так? А зараз немає такої можливості. Так, на жаль, в цьому році ми без моря, але ще до цих всіх подій я радила батькам. Якщо у вас стоїть вибір між там 3-4 днями на морі і 2-3 тижнями у лісі, там в Самаровці, в Обухівці, я не знаю, десь поруч з містом, то я би надала перевагу 3 тижням в лісі або в селі у бабусі. Якщо немає змоги виїхати зовсім з міста, то у нас є купа місць для відпочинку, парків, зелених зон, де можна дитині налагодити хоч якийсь руховий режим та дихати свіжим повітрям. Ви знаєте, мені колись дуже сподобалась фраза лікаря Комаровського, я її батькам кажу, що дитина влітку повинна бути боса, голодна, засмагла і зі шмарклями, і бігати. І це все. Тому максимум знаходження треба на свіжому повітрі. Забезпечити батькам саме такі показники, так, щоб дитина відчула літо хоча б трошки. Так, нехай вона побігає десь на зеленій травичці. Є у нас добре, що в місті є галявини з травою, і можна побігати босоніж, і це треба робити. І ми щасливі, в нас є річка, в якій можна. Да. Але головне зараз... не забувати про сонцезахисні засоби. Оце те, що must have, тому що сонце дуже активне, і діти, які гуляють там більше ніж півгодини, вони всі вже засмагли. Ну ось так. Пані Олено, наостанок ще рекомендації трошки. Все ж ми зробимо підсумок такий невеличкий. Будь ласка, для батьків це зараз дуже важливо, аби вони мали здорових дітей на наступний сезон і на багато років вперед. По-перше, дітей потрібно любити. У дітей повинен бути режим і психологічний, і фізичний, і режим дня. Діти повинні повноцінно харчуватися, бажано все ж таки обмежувати солодке, тому що вони його люблять, його зараз вдосталь, але не дуже це корисно. Діти повинні гуляти якомога довше. Рекомендація ВОЗ для дитини – це 4 години на повітрі кожного дня, під час тоді, коли світить сонце, це є профілактика хвороб очей. Щепити дітей за календарем, і якщо є можливість, рекомендованими щепленнями, і просто прислухатися до своїх дітей, розмовляти з ними, бути з ними поруч і пояснювати, що є добре, що є недобре.
Ось так, пані Олена Кондратенко сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам за ці важливі поради. Для всіх вони потрібні зараз. І дуже ж хочеться, щоб діти були здоровими, щоб вони нас радували кожного дня і щоб виростали справді гідними людьми для України також, ну і один для одного, звичайно ж, для вашої родини. Тож сподіваємося, що батьки будуть прислуховуватись до ваших порад, а їхні діти будуть здоровими, міцними і, звичайно ж, задоволеними. А ми з вами зустрінемося за декілька хвилин.